В обов'язки кожного з батьків входить контроль за станом здоров'я дитини. В домашніх умовах батьки можуть запідозрити наявність проблеми і вчасно звернутися до лікаря за додатковим обстеженням. Які ж симптоми говорять про те, що малюкові варто відвідати окуліста? Зараз ми виховуємо діток 26 неділь, 27, маленькі, недоношені дітки. Ці діти повинні бути під постійним наглядом лікаря-офтальмолога до року, тому що розвивається грізне захворювання ретинопатія недоношених. Маленька дитина до 40 тижнів повинна знаходитися в темноті, внутріутробно. Якщо ця дитинка народилася, попадання лишнього світла, використання кисню, тому що дитина знаходиться в палатці кисневій, може привести до того, що сітківка буде розвиватися неправильно і викликати захворювання ретинопатію недоношених. Тому ці пацієнти повинні бути під постійним спостереженням лікаря. Народилося дитя, ми всі її фотографуємо, всі радіють. І при розгляді фотографій батьки повинні звернути увагу, як світяться зінички. От ми бачимо, що на фотографії зіниці світяться рожевим кольором. Якщо в дитинки ці зінички одинаково гарно світяться рожевим кольором, і зайчик є посередині зіниці, це говорить про те, що очки стоять рівно і немає ніякої проблеми всередині ока. Якщо помітили свічення зіниці сірим кольором, це може говорити про те, що у дитини є вроджена катаракта. Вона може бути як одностороння, так і двостороння. Тому не треба зволікати, звернутися до спеціаліста. Катаракти оперуються з нуля, не треба чекати до року. Чим швидше забирається мутний кришталик, тим краще розвивається око. Коли батьки граються з дитиною, так само от фотографують знову і помітили жовте чи зелене свічення ока. Це може бути грізне захворювання, пухлина дитячого віку, пухлина ока, ретинобластома. Дане захворювання може бути спадковим. Якщо в когось в роду з батьків була дана проблема, необхідно обов'язково звернутися до лікаря-офтальмолога. І коли мама помітила якесь свічення зіниці неправильне, це так само треба звернутися до спеціаліста. Воно лікується із збереженням зору, проводиться аплікаційно-місцева терапія, і дитина має не тільки око, але і хороший зір. Коли батьки помітили, що одне око у дитини відхиляється в якусь сторону. Воно може відхилятися чи дозовні, чи до носика, чи доверху. Це косина. Не треба чекати, що дана проблема сама по собі обійдеться. Знаєте, хочеться сказати, були такі випадки, коли батьки приходять і кажуть, моя дитина лежала на лівому боці, тому це очко повернуто в другу сторону, воно пройде. Це неправда. Це косоокість, яка може бути викликана тою ж катарактою, новоутворенням чи змінами всередині ока, чи порушенням зору, аномалія рефракції, далекозорість, короткозорість. Можна одягати окуляри, проводити спеціальні апаратні процедури, і у дитини зір виправиться, чи, можливо, треба дану дитину буде лікувати. Ще хочеться насторожити на те, коли ви дивитеся, от у дитини дуже гарні великі очі, але рогівки у маленької дитини повинні бути 10-11 мм. Якщо вони є більші, це повинно насторожити і батьків, і педіатрів. У дитини може бути вроджена глаукома, яка ще не проявляється, або схильність до неї. І прооперована дитина в ранньому віці дає можливість зберігати зір. Хочеться батьків попередити, не варто лікувати діток вдома, призначати каплі які-небудь в аптеці, от що-небудь покапати. Покапати що-небудь, невідомо від чого. І травми. Травми – це дуже серйозне і грізне. Грізна проблема якраз з ока. Око дуже є ніжне, воно виповнено скловидним тілом, воно жилеподібне, і якщо при проникаючому пораненні воно втрачається, скловидне тіло вже не відновлюється. Удар по оці, вистріл якийсь, не варто сидіти вдома, варто звернутися до спеціаліста. І ще хочу наголосити на те, коли батьки купляють іграшки для своїх дітей. Будьте уважні, пістолети з кульками. Кульки ці вистрілюють в око і дають дуже серйозні травми, порою незворотні. Гра в дартс, дротиками попадають в око і так само. Тому батьки повинні бути уважні.